Доброго вечора, шанувальникам телеканалу «Поділля Центр». Я завжди о цій порі ток-шоу «Сцена». Сьогодні на нашій сцені драма. Студія Анатолій Пундик, Володимир Гординський, наші експерти, яких Володя згодом буде представляти. Сьогодні розіграємо п'єсу. Пишу сцена, значить, і актори, є п'єса. Шекспір казав, весь світ театр, в ньому ми актори. Ну, це зрозуміло. Сьогоднішня п'єса називається, як на мене, про людяних собак і про собачих людей. Представляю, будь ласка, наших експертів. Я представлю просто людей. Доброго вечора всім. Ось, отже, сьогодні в нас запрошені начальник центру поводження з тваринами Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс Кіча» Костянтин, Людмила Давидюк, голова громадської організації по захисту тварин «СОС», директор притулку стерилізації «Добро» Віталій Семенюк. Також ми запрошували начальника відділу благоустрою управління ЖКХ Хмельницької міської ради Миколи Вишпальського. Він начебто обіцяв, але не прийшов. Але його місце посіла інша особа, яка сама себе представить. Будь ласка, представтеся. Я Наталія Білярська. Я автор фільму, який на Ютубі розповідає правду про притулок «Добро». Називається «Як у Хмельницькому борються з бродячими собаками». Там практично дуже багато інформації для цікавих людей, які хочуть знати правду. А ще я збираю ініціативну волонтерську групу, яка співпрацює з усіма громадськими організаціями і з усіма активістами міста, які рятують тварин, які допомагають волонтерам, які шукають порятунку для цих тварин і намагаються вирішити це питання у владних коридорах. У мене одразу перше запитання до пані Людмили, мабуть, а чи є в нас така нагальна проблема рятувати тварин? Ну, я хочу сказати, що це питання, мені здається, навіть не обговорюється, тому що Бог дав нам всім життя, і ми маємо боротися так, щоб всім було на цій землі зручно, і всі мають право жити. Але я хочу сказати, що якщо ми хочемо йти в Європу, значить у нас мають бути європейські цінності, європейська поведінка, і для цього ми маємо просто-напросто побудувати собі притулок, нормальний, сучасний притулок. І тоді всі питання, вони потихеньку будуть самі по собі рішатися, тому що тварини будуть мати місце, де жити, де лікуватися, де якась перетримка може бути в цей час. І якщо ми будемо рішати ці проблеми притулку, то у нас дуже багато проблем в місті, як то кажуть, рішаться самі по собі. А стосовно життя, я вважаю, що це навіть якесь смішне питання, тому що вбивати тварину здорову, нормальну, коли можна казати якусь допомогу, якщо можна пристилізувати, якщо є такі, вже, як то кажуть, принципи, є способи, щоб рішити це питання, то я вважаю, це треба брати просто-напросто ці всі моменти європейської поведінки і цю поведінку, як то кажуть, у нас має вона така бути в нашому місті Хмельницькому. Абсолютно немає сумніву, що зараз, слухаючи нашого шановного експерта, біля телевізора є людина або й люди, які кажуть, думають і кажуть, що вона говорить, тут людей вбивають, а вона говорить про якісь собак. Мені здається, Карл Маркс сказав про те, що рівень суспільства, він визначав, як суспільство відноситься до жінок. Як на мене, то я в себе мірюю собаками, не тому, що я їх все життя люблю, і вони в мене є все життя. Скажіть, будь ласка, в кого є така інформація, в останній період, ну, візьмемо там 5 років, наприклад, кількість безпритульних собак збільшилася? Яка статистика, яка тенденція, вірніше? Давайте я спробую відповісти на дане питання. Ну, тож, дуже довго говорити я не буду. Працюю на цій посаді, скажімо так, я не дуже давно, з грудня 2014 року. Але вивчаючи матеріали, я, скажімо так, прийшов висновку, що, ви кажете, за останніх 5 років, так, дійсно, спостерігався дуже великий зріст популяції чи чисельності популяції тварин, безпритульних тварин в місті Хмельницькому. Їх було набагато більше, ніж зараз.
Тобто в останніх декілька років, не буду казати, що завжди ці методи були законними і правильними, я не підтримую таких, скажімо так, дій колишніх працівників, можливо, які займалися цими питаннями. Але на сьогодні в місті Хмельницькому приблизно знаходиться десь приблизно 5,5 до 6 тисяч безпритульних тварин. Це, погодьтесь, досить велика цифра. Скажіть, будь ласка, а хто їх рахує? Спецкомунтранс? Ну, їх нереально, скажімо так, порахувати всіх до одної, самі це розумієте. Але кількість стерилізованих собак на сьогоднішній день, тобто, які пройшли через спецкомунтранс і від лікарню за допомогою волонтерів, це на сьогоднішній день цифра в 1840, на сьогоднішній день, прямо на сьогоднішній. Це ті, що з кліпсами? Так, 1840 тварин. Це їх в притулку добро стерилізували чи ні? Ні. Їх стерилізують в ветлікарні, яка знаходиться в мікрорайоні Ракова. В притулку вони всього-навсього перетримуються для одужання і після цього їх... Вони туди самі приходять? Ні. На таксі привозять? Так, можна і так сказати, що їх привозять на таксі. Я ж на повному серйозі це кажу, так? Можна і так сказати, що їх привозять на таксі. Є така біла газель у нас в місті, яка їздить. За свій час, як ви кажете, цих 5 років тому, можливо, вона мала дуже поганої слави, ця машина. Але на сьогоднішній день я даю, скажімо так, голову на відсіч. Тому що я керую цим підрозділом, і я гарантую, що жодна тварина не загинула. Товариство, я хотів би для себе, я думаю, всім цікаво, хто дивиться цю програму, витоки от сучасних умовах нашого міста, збільшення цієї популяції безпритульних собак. На сьогоднішній день популяція стабілізувалася, тобто вона знаходиться вже на протязі, скажімо так, більш півроку, не збільшуючись. Тобто, іменно завдяки тому, що проводиться робота волонтерами, нами по стерилізації тварин. Але існує дуже багато проблем. Знаєте, я зараз, якщо зачеплю це питання, і я думаю, що мене підтримають зачіпайте. Мої опоненти і, скажімо так, волонтери, люди, з якими ми, я сподіваюся, будемо дуже плідно працювати в цьому напрямку. Байдужість людей, які живуть в нашому місті. Розумієте, справа в тому, що дуже багато тварин викидується. Просто. Ви думаєте, що просто так вони з'являються на вулиці ні звідки. Ні, тварини привозять, викидують з будинків. Вони тому гуляють по вулиці безпритульно. Розумієте, на сесії міської ради колись приймалося рішення, тобто концепція по врегулюванню безпритульних тварин в місті Хмельницькому, і там передбачалося дуже багато пунктів, дуже. І дуже цікавих. Тобто на основі іменно, скажімо так, на досвіді європейських країн, інших областей, в яких це питання практично вирішено. От. Але справа в тому, що фактично жоден, одиниці з цих пунктів виконуються. Чому? Чому? Це треба питати в керівництво міста, треба питати в тих людей, для кого це прописано. Тобто в той самої міліції і так можна, далі. Можна я трошечки тут добавлю? Справа в тому, що ми вже 7 років працювали з притулком Добро. І от ви кажете, чому? Тому що в тому притулку Добро на протязі 7 років був просто катування тварин. І там катувала цих тварин одна єдина людина. Це був Бурякіський, такий директор притулку був. Він зараз відсутній в місті. От, Буряківський. І ми 7 років боролися, щоб цю людину замінити іншою людиною, для того, щоб собаки нормально себе почували, щоб вони були не голодні, щоб вони не здихали, щоб вони не хворіли, щоб не було катування. Тому що ми приходили, ми бачили такі ужаси, що я вам навіть не можу передати. Там собака, може, не їла, може, неділю. Бо він не давав їсти, і води не було, і що хочеш там, і болячки всякі були. І одну людину ми тільки хотіли змістити для того, щоб, як то кажуть, було нормальне відношення тварин, щоб не було катування. І що ви думаєте, наша влада за 7 років не пішла нам на зустріч. І ми його теж хочемо просто запитати. І ми прекрасно розуміємо, ми волонтери розуміємо, що коли немає волі. От ми їм кажемо, і у нас от Наташа Білявська і фільм зробила, і ми в суд подавали, і судилися, і на міській раді, і на громадських були. Ну, одним словом, і бастували, що ми тільки не робили. Ні, і все.
Ви повірте, що от пан Мельник, він до нас ставився дуже добре, він нам обіцяв. Ми тільки за двері і все. І він веде свою політику. Тільки він команду дає фас, і цих себе стріляли, труїли, отруєння було, взагалі, я навіть не можу вам передати, просто трупи лежали отак от, і ми зверталися до міліції, до всіх зверталися, що щось робіть. Ні, ніхто нічого не робить, і тільки отак от дивляться на нас, і кажуть, не гавкайте. Посміхаються і кажуть, не гавкайте. І тільки ми пішли, і зразу вони роблять свою справу. Тільки прийшло, Мельник пішов, бо, слава Богу, Господі, тільки він пішов, стала от нова людина, і все. Мир і лад, слава Богу, все стало нормально, на свої місця. І от я хочу запитати, також нашій владі, нашому правительству, нашій Україні, чому от з таких людей створюються такі проблеми? Ця проблема була мізерна, тільки було треба поміняти одну людину, і нам би все було б по-іншому. А от треба було катувати всіх 7 років. Нас катували, тварин катували, людей обманували. І от тільки зараз настав, як то кажуть, такий період, коли прийшла інша людина, зараз Чернілєвський, він зразу нам пішов на зустріч. Дівчатки, проблеми, все. Значить, знімаємо Буряківського, ставимо іншого. Слава Богу, хоч собаки відчули покращення. Собаки взагалі там їм разі. А ви смієтесь таки, вони відчули. Ні, я зовсім серйозно кажу, хоч в чомусь, та добре, що почали з собак. А вони такі відчули. Люди витримають. Ви розумієте, я навіть звертаюся до хмельничан. Мені це дуже не подобається. Буває такі, я сьогодні прийшла на гаражний масив. Дві собаки і 18 щенків. Гаражний масив, там ручні собаки. Я думала, що я цього охоронця з'їм. Я сказала, як це так? Як це ти так розводиш тут тварин? І що ти з ними маєш робити? А ми їх будемо роздавати. Я впевнена, вони пороздавають хлопців. А дівчата, залишаться ці маленькі щенки. І вони будуть опять продовжувати популяцію відродження цих бездомних тварин. І я просто дивуюся, люди, дорогенькі, ви ж знаєте, що є стерилізація. Чого ви не віддаєте цих собак на стерилізацію? От є спецкомунтранс, не знаєте, куди дзвонити, перезвоніть на любу гарячу точку, позвоніть в міську раду, вам скажуть, до кого звернутися, віддайте собак на стерилізацію, не розводьте тих щенків. І все, і зараз ми взяли вже під контроль оцей гаражний масив і будемо доводити, щоб прекратити оце розмноження. Нам в першу чергу треба буде взяти мами, дві мами, які, як то кажуть, народили 18 щенків. Маму стерилізуємо, а потім будемо дивитися, якщо цих щенків залишиться, я впевнена, що залишиться до щенків 10, вони підростають до півроку, і ми тоді їх теж забираємо і стерилізуємо. І тільки тоді крапка, тоді вже нема розмноження. І отак по кожному району ми працюємо 7 років. От я бачу, ви взяли деякі правила, да, які передбачені поводження з тваринами, да? Там чітко прописано, що фактично кожна тварина не має різниці, чи це приватна особа фізична, чи це якесь підприємство, юридична особа. Якщо вони утримують в себе на території тварину, вони зобов'язані здійснити її реєстрацію і стерилізацію. Це передбачено рішеннями, тобто правилами. На бумазі, виходить, є, а на практиці зовсім по-іншому. Я демонструю те, про що ви говорите. Це от правила утримання домашніх тварин. Так. І зараз я тут зачитаю просто це додаток до рішення сесії міської ради від 15.06.2012 року. Так. Ти справа, що пані Людмила каже, діють в більшості свої тільки на бумазі. Володя, якщо правила не дотримуються, що тоді? Тільки так тихенько, щоб моя Сюзі не чула. Якийсь приклад, якщо порушив правила. Давайте поки що дамо... В тому ти справи, що передбачено рішенням міської ради, цим рішенням, на підставі якого зроблені ці правила, існує перелік, скажімо так, адміністративних покарань за невиконання цих правил. Але ж ніхто, жоден працівник міліції не зупинив людину, яка здійснює якісь неправильні дії. Жоден працівник міліції. Жоден працівник міліції. Можна я перепрошую, будь ласка, ви кажете, що жоден працівник міліції не зупинив людину, яка йде по вулиці, веде з дерев'яну американського стаффордшир-тер'єра, який слюною без намордника серед дітей і так далі. Я бачу. Я бачив один раз нещодавно, як працівники міліції нас погнали жінку з такою величезною собакою і сказали, що жіночко, чому у вас собака без намордника? Вона каже, та вона ж нікого не кусається. Я завжди кажу, будь-яка собака один раз, перший раз в неї буде і когось вкусить. Хочу сказати ще такий момент, що за півроку, який я працюю,
До мене звернувся для реєстрації тварини тільки один хлопчина. Якраз такого от стафордширського тер'єра американського. Чому, от як ви кажете, його два рази штрафували працівники міліції? Це був одиничний випадок, про який я чув. Я просто казав, що я не бачив. Кажіть, але я чув. Ласка, чому це не популярно серед мешканців міста? Яка причина в тому? Я думаю, що, по-перше, це необізнаність людей. Тобто низький рівень свідомості і необізнаність? Звісно. Люди не знають про те, що вони повинні зробити. Це по-перше. А по-друге, навіть ті, хто знають, вони не бажають цього. Що це дасть для зменшення популяції? Що це дасть? Дуже багато дасть. Повірте, що це... Якщо ви зараз про це скажете, мешканці почують, я думаю, що це буде певний результат. По-перше, люди, скажімо так, які будуть тварини, яких буде зареєстровано, офіційно зареєстровано в спецкомунтрансі, вони за неї несуть відповідальність. Якщо вони несуть відповідальність, вони знають, що їм за це загрожує, вони не викинуть цю тварину на вулицю. Я вже працюючи півроку, я ж кажу, що мав випадки, тобто, де, коли ми саме тому бачили і ловили тварину, яка дійсно... Вона йде до рук, вона чиясь, вона не бродяча, вона не виросла на вулиці. Це абсолютно нормальна тварина, яку просто викинули. Розумієте, хто взяв, побавився, а потім взяв її і викинув. А вона ж не знає, як жити. Справа в тому, що сьогодні члени моєї волонтерської групи, вони прийшли ось з цими гарними іграшками, щоб показати всім, що собаки, цуценята, це не іграшки, не можна ними гратися. І якщо вам, шановні, телефонують і кажуть, що у вас хочуть взяти маленьке цуценя, бо у них є дитина і хоче гратися, 10 разів подумайте. Позавчора нам вернули таке цуценятко, вже награлися, але добре, що не викинули, бо я їх дуже просила. Кажу, візьміть з випробувальним терміном. Якщо ваш хлопчик буде дійсно гуляти з цією собачкою, а вона вам не буде на п'ятому поверсі створювати проблем, то буде дуже добре. Але якщо раптом так станеться, принесіть її назад. І цю собачку повернули. Ви дивіться, так що... поки ви тут говорили, так все правильно, все гарно. Я от передивився ці правила утримання домашніх тварин, і я тільки знайшов зобов'язаний, забороняється, дозволяється. А от відповідальності ніякої тут не знайшов. От це якесь... Просто рішення задля рішення. Але у нас є вже... керівника притулку. Я ж не Добро. Про. Я якраз про це хотів і сказати. Чим займається ваш притулок? І взагалі, спочатку ви коротенько, можливо, дайте відповідь на питання, чи розбиралися ви з діяльністю попереднього керівництва, чому так сталося, і чому, от, якщо вірити волонтерам, да, що так сталося, що зараз собаки, як тут вже говорили, живуть як в раю. Чому раніше вони так не жили? Як що? Звичайно, це питання не до вас, чому раніше так, але можливо все ж таки ми побачили, чому вони так не жили і зробили так, щоб вони так зажили. Я буду говорити на русском языке, якщо ви не проти. Мені так краще виражати мисль. Це ваше право. Я не пытаюсь впадать, розгрібати семилетні проблеми. Я увидел и обалдел, и я решил разрушить это все. Разрушить для того, чтобы собаки были, они будут и есть, как говорится, адекватны под все условия нашего времени. Их будут выбрасывать, оно будет всегда, оно было так. Но собака нам нужна была для того, чтобы она нам служила, а не чтобы за ней смотреть. Чтобы она за нами смотрела, за нашей семьей, за нашими детьми, за нашим хозяйством. У меня мама слепая. Я такую породу, как яхтерьер, надрессировал. Она с моей мамой очень замечательно дружит и общается. Можете представить себе. И как бы я не впадаю в эти все прошлые там, издевательские отношения к собакам. Я просто люблю их и творю им. Я им даю свободу, и они понимают, что они живут на свободе. Вроде закрыто все, но они на свободе. Дякую. У нас тут є вже багато бажаючих щось сказати, будь ласка. Я голова громадської організації захисту тварин «Рятуй життя». Тут говорили багато питань стосовно того, що чому у нас так стається, що розмножуються тварини, чому взагалі, тут не одна проблема стерилізації собак, тут велика проблема домашніх тварин.
Тому що, ось, наприклад, ми вже 5 років співпрацюємо з німецькою організацією «Хундехільфе Україна». Це наші тісні такі партнери. Ми відправляємо дуже багато собак з Хмельницького саме в Німеччину, в Австрію, в країни Європи. Особливо собак-інвалідів, які у нас тут ну, не мають, можна сказати, нормального життя. Тому що, от, був такий приклад, я завжди його привожу, приведу ще раз. У нас була собака, в яку ампутували 2 задні кінцівки. Ну, тут, звичайно, більшість людей казали собаку присипити, тому що вона не може нормально пересуватися, не може рухатись, але в собаки було, ви знаєте, таке ну, от бажання до життя. Є такі собаки, ну, ти вже, вроді би, їх стараєшся і підняти, і якось тренувати, і все, але ну, немає жаги до життя. А в цієї тварини було. Була така сильна жага до життя. Ось ми її прилаштували в гарну дуже родину. І, що не дивно, от нам висилають постійно відео, там просто всі плачуть наші, тому що її зробили такий, скажімо так, штучний сустав на ногу, такий, що у нас не всі люди інваліди такі мають. Тренували її в басейні, собака ходила, по воді було легше, потім їй зробили інвалідну коляску. Ця тварина зайняла 5 місце на міжнародній виставці в Німеччині. Ось, і коли ти бачиш відношення у Європі, чим воно відрізняється від нашого? Тут у нас так, в селі собака захворіла, ну, чомусь так стається, до нас часто звертається, собака на одне око сліпа, вона вже не повноцінна, її треба вже або присипити, або здати в притулок. В Німеччині такого немає. Якщо ти взяв собаку-інваліду, це дуже поважається серед людей. Якщо людина йде з собакою на інвалідному візочку, люди всі захоплюються, всі кажуть, молодці, у нас це ще, на жаль, не всі розуміють. Ось. І по-друге, що от саме цікаве, ми спиталися в наших партнерів, чому у вас от немає проблеми безпритульних тварин. Що вони сказали? Що в них за те, якщо людина викине собаку на вулицю, там такі величезні штрафи, що розраховується і вона, і, можливо, вся її родина. Тому що там такі штрафи, ну просто вже люди бояться. Якщо собака навіть втекла, люди мають звернутися в службу. Якщо вони не звернулися протягом 3 днів, буде вважатися, що вони собаку викинули. І вона знову-таки заплатить штраф без права взяти ще одну собаку там найближчих там, 5-10 років. Ще одна така дуже важлива річ, те, що в Німеччині, наприклад, собака, якщо не предназначена для розведення, тобто вона не підтверджує якусь там породу, не проходить по, скажімо так, через клуб собаківництва, вона не має права розмножуватись. Будь-яка собака з України, це дворняшка, це смісь, вона має бути стерилізована обов'язково, вона має бути, якщо це кабель, то кастрований сук, обов'язково стерилізована, вони не мають права плодитися. Якщо хазяїн не стерилізував свою собаку, він також може заплатити штраф. У нас, що ми часто бачимо, що віддають і продають, і цуценята, які не проходять через клуб, на жаль, це ніхто не може прорахувати. Де діваються ці цуценята? Чому ми дуже часто до нас звертаються люди, знайшли вівчарку, в притулку постійно породисті собаки знаходяться, як у нашому приватному притулку, так і в міському притулку постійно породисті собаки. Це означає так, собака загризла курку, грубо кажучи, її або викинули на вулицю, або здали в притулок, це в лучшому випадку. Ось, тому у нас немає ніякого, скажімо так, покарання за те, що людина награлася, викинула, за те, що людина продає, ніде не реєструючи цих цуценят. У нас не працюють, я не можу сказати, що у нас працюють так, як треба, клуби собаківництва. Тому що на базарі, як стояли люди, продавали породистих, і не зовсім породистих цуценят за породистих, так і стоять. І обліг тих цуценят ніхто не веде. Людина купляє собаку як спанєля, виростає дворняшка, собака знаходиться на вулиці, потім ми не знаємо, куди її. Собака прожила 1-2-3 в будинку, потім вона стала непотрібна, дуже тяжко з такими собаками. Тому що їх і в притулок тяжко забрати, і тяжко знайти якусь перетримку. То коли в нас будуть вже якісь норми, коли це буде дотримуватись, має бути обов'язкове регулювання от саме продажу породистих, непородистих тварин і так далі. Власники мають реєструвати своїх цуценят, продавати їх, якщо це породисті, через клуб собаківництва, щоб був якийсь певний учет, скажімо так. Я боюся одного, що поки оці от норми в нас запрацюють, в Україні з'являться представники корейських фірм. Турбота про тварин – це насамперед турбота про безпеку і здоров'я людей. Просто люди на такому рівні знаходяться, що вони не розуміють цього, що сьогодні вони викинули цю собаку, завтра вона здичавіла і вона нікому не вірить. А вона запам'ятовує зло. І вона потім так само віддячить людям. Цей бумеранг, це зло повертається. Якщо людина запускає оцю програму знищення, вона отримує її назад. Просто люди не хочуть над цим замислитись. Вони живуть одним днем і живуть для себе. Отой, хто керував... Злі дикі собаки. Спеціально провоцирую, відкриваю вольєр, вони виходять, я показуюся, вони назад заходять.
Ну, різні випадки є. От, видите, тому що ви їх приручили. Звісно. Безперечно. Я не борюсь так з вами. Ось, там питаю, в моєму фільмі вижили. Є дуже цікавий кадр. Напис «Добро», а внизу «Алабай», «Шкіра і кістки». Це вже хазяйський пес. Тобто це вже була найстрашніша ілюстрація. І те, що всі туди ходили, і одна організація, і друга, і третя, і волонтери. І треба згадати нашу шановну Кирикищук, яка насправді є засновницею, і я би хотіла їй надати слово, тому що вона перша була тією людиною, яка заговорила вголос про те, що місті потрібен притулок. І на той час було передано близько 12 гектарів землі, а тепер передостанній раз десь в документах мелькнула цифра 7, а тепер вже говорять 5, а тепер взагалі невідомо. Там є дуже цікаве питання. Якщо громада приходить і бачить, що там не робиться те, що обіцяно, це треба бити на сполох. На сьогодні ми маємо подякувати Івану Івановичу Федорову, це єдиний з адміністрації міськвиконкому, який нарешті поїхав, подивився і сказав «жах». А так всі комісії, які ти відписки отримувала, Люда, розкажи. Да, це всі комісії від захисту. Слухайте, ми зараз говоримо про те, що було. Це продовжується. І тільки завдяки тому, що ці всі структури сліпо-глухо-німі, і плюс наші депутати, бо ми, приходячи на сесію міської ради, показуємо ці кадри, люди общаються мімікою. Нас абсолютно не чують. Як Тюлькін відреагував на ваш виступ? Ну, це було раніше. А чого нам чекати зараз? Мені 15 років раніше. Якщо сьогодні прийшла нова людина, а господар залишився той самий, як сьогодні громада може визначити, скільки він повинен витрачати знову на цей же самий притулок? Дякую. Біда вся в тому, секундочку, біда вся в тому, що ці гроші ніхто не бачить. Давайте і через це знову будуть люди збирати з вас. Я перепрошую. А ви один єдиний раз скажіть, давайте сядемо, і хай він відзвітує. Я зараз. Дякую. Будь ласка. Ну, сьогодні ми так зібралися солідно, але на превеликий жаль, за багато років, з 99-го року працює Товариство захисту тварин, коли підняли ми цю проблему з таким ентузіазмом, і тоді нас підтримав колишній міський голова Чекман. Я думаю, що якби така людина була при владі до цієї пори, то ми б сьогодні з вами тільки тішилися з тих успіхів, які би ми досягли, тому що на вулицях в нас би не було б цих бездомних тварин, які ходять, сумно дивляться на людей, які снують повз них, покладе голову на лапи і дивиться тільки на ноги. А ці люди проходять, як сказав Жерханян, це лежить на вулицях наша совість, і ми проходимо повз нею. Звичайно, і сьогоднішнє наше зібрання, і наші волонтери, яких насправді дуже багато в місті і в Україні, є милосердя, є чуйність, є людяність, вони допомагають. Але це волонтерам робити дуже важко, тому що молодь вчиться, працює, пенсіонери вже здоров'я не мають, пенсії маленькі, і тому вирішувати це все за владу – це дуже важко. Цими зусиллями багато зроблено, волонтерськими. В основному це саме волонтерськими зусиллями зроблено хоча б те, що ми сьогодні маємо. Ми маємо зменшення кількості тварин. Але, на превеликий жаль, це не одна стерилізація, тому що їх було вдвічі більше, ніж сьогодні була названа цифра – 6-7 тисяч, їх було набагато більше. І за кілька років вони зменшилися, але, як ми бачимо, стерилізовано тільки біля 2 тисяч. Звичайно, це дало свій результат, тому що не народжено багато тисяч цих нікому не потрібних, скажімо, щенків. Тим не менше, наскільки нам відомо, навіть з такої приватної розмови з ветеринаром, він сказав, що да, відловлюють 100, з них стерилізують 10 і розкидають по різних, скажімо, районах Хмельницького для того, щоб засвідчити, що стерилізація йде. Інших просто знищують. Добре, ми знаємо тут присутні, що коли відстрілювали дитиліном, а він заборонений законодавством, тоді саме міська влада розпорядилася піти іншим шляхом, просто їх отруювати. І до нас телефонували з усіх районів,
одночасно, що десятки бідних тварин, вони страждали по кілька днів, тому що це дуже жорстока смерть. Смерть взагалі не буває доброю, але все-таки вона відрізняється. Чи то вона миттєва, безболісна, так як це допускається в цивілізованих країнах і відповідними правилами і законами, чи то її отак жорстоко, до того ж, не відловлюють. Я бачила теж, була свідком, тому що є певні умови, як тварину відловити, щоб вона не мала такого стресу, як це робиться в нас. Це жорстоко робиться. Довозять до ветеринарки, я теж була присутня, бачила, як там з ними обходяться, вибачте, хлопці спецкомунтрансу. Можливо, сьогодні я бачу нове керівництво. І дуже сподіваюся, що дійсно в нас зміни наступили, хоча б в оцих заходах, які ми будемо проводити, вони будуть все-таки мати гумані і цивілізовані методи. Саме так називалася програма Хмельницька, яку ми започаткували і надали місту, програма регулювання бездомних тварин гуманним і цивілізованим шляхом. Ми сьогодні говоримо тільки про бездомних тварин, але, як тут вже говорилося, вони з'являються, вони не падають з неба. Вони дійсно з'являються в наших квартирах, в наших помешканнях. Звичайно, допомагають ще навколишні села, привозять їх в сумках і викидають. Це є. Є ось ще одна проблема, що тварин неправильно утримують, страждають не тільки на вулиці бездомні. Якщо вони добре пристроїлися і є гарні волонтери, їх годують, їм ще непогано. Але ось в мене сусідка утримує дуже велику собаку. Вони й самі, видно, не дуже мають що їсти. Вона горбата, худа, нещасна і виє цілими днями. І от розумієте, ми сьогодні тут говорили про законодавство, яке вже є. З 2006 року підписаний закон. Да, він у нас не такий суворий, як в Німеччині і так далі. Він дуже лояльний. Його, от що треба, було би все-таки змінити. Нам треба все-таки писати, звертатися до Верховної Ради, аби вони його все-таки змінили на більш жорсткий. Це перше. Друге, заставити, щоб він працював. І ми з вами це все-таки можемо. От такі передачі і інші популярні якісь методи через засоби масової інформації потрібно проводити частіше, нам збиратися і впливати на владу, аби вона перша повинна виконувати закон. Закон написаний, але він лежить мертвим грузом. Оці правила утримання тварин, вони так само лежать мертвим грузом. А програму, яку ми зробили на базі саме от європейської програми, так вони все відміли, вони нічого, тому що там прописано, як тваринку відловити, як це має бути, що це має бути замовлення через ЖЕК, що це ті волонтери, які годують, вони повинні допомогти, щоб це відбулося лояльно. Потім сама стерилізація і після стерилізації, це дуже важливо, як це має бути. Вона мінімум місяць повинна бути в притулку, і там мають бути і обезболюючі, і перев'язки, і розселяти їх потрібно в різні вольєри. Є поняття післяопераційних вольєрів і так далі. Цього всього якби немає, але це все прописано, і тому потрібно це робити. До речі, ще одне важливе питання. Коли люди спочатку притулок відкрився, і вони тоді поїхали, тому що дуже багато люди казали, коли буде притулок, ми будемо їздити, ми будемо допомагати, ми будемо давати туди гроші. І зразу люди масово туди поїхали, справді, передавали. От школа 24 тут присутня, і вони, і студенти, і інші. Ми знайшли інвестора, який склав вже тоді проєкт самого притулку, який він мав би бути. Його цінили на 1,5 мільйона. І він працював, ця людина, в фонді інвестицій. Вони могли це дати, вони могли це зробити. В нас керівник підприємства «Бембі», його всі знають, вона тоді прийшла і Мельнику казала, я сьогодні вам даю 5 тисяч доларів. Я зобов'язуюсь в письмовій формі вам щоразу допомагати, утримувати цей притулок. Тільки замініть директора, тому що це там людина не та, що потрібно. В такі, звичайно, в школі повинні вчителі любити учнів, лікарі, пацієнтів. А в притулку вони повинні любити тварин. Але цього немає. І це все зло в нас затягнулося на багато років.
Скажіть, тому, будь ласка, у мене от запитання, поки так. далеко не відійшли, ви говорили про 5 тисяч доларів, що хтось до когось приходив, пропонував. Так. Що зараз, до прикладу, вам заважає відкрити свій притул, взяти цю людину, яка готова 5 тисяч доларів, а це на сьогоднішній день це дуже великі гроші. Це було колись, Володь. Так, да, це було кілька років тому. Давайте ми просто дійсно вернемося к злободневній темі на сьогодні. На сьогодні. Я прийшов на посаду в грудні 2014 року. Я рівно один місяць встиг попрацювати з Бурюківським. Я не буду казати, погано він людина, хороша людина, я не встиг нічого зрозуміти. Один факт, ми відловили тоді, пам'ятаю, з допомогою волонтерів, 9 собак, які дійсно заважали чомусь людям в місті. Їх треба було перетримати на притулку. Угу. Вони пробули скільки там? Тиждень. Він просто відкрив вольєри і вони втекли. Але ми про це говорити не будемо, тому що це вже прошедше время, як то кажуть. На сьогоднішній день у нас є людина, яка дійсно переживає за... життя цих тварин. Ну так, от, Віталій, це дуже приємно, і ми дуже сподіваємося, що і ви нова людина, що, і він. Вже зробив. Так от, як розумієте, але я розказую, якби, чому, скільки ми зусиль потратили, і чому не вдалося, і до ви чого потрібно зараз повернутися. А потрібно повернутися, знову ж таки, до закону, тому що опираться на нього. Правила дійсно теж не працюють. Потрібно все-таки облік тварин у місті проводити, щоб от цього, що в мене по сусідству відбувається. Зараз ми з сусідами думаємо про те, щоб звернутися в міліцію. Ми навіть не знаємо, куди звернутися. Ми знаємо, що в притулку проблеми. Якщо цю тварину отак, як робиться за кордоном, що коли сусіди скаржаться, що тварина не утримується відповідно правил, її потрібно вилучити. Але куди? Там вилучають, штрафують власника і вилучають в притулок. Не треба звертатися, скажімо так, дивитися на Європу. Нам ще до Європи, Господі, прості. Так, зрозуміло, але якщо ми не почнемо з маленького... Пані, не почнемо ми це робити. На території так ми України не є навчимося. Дуже гарний приклад. Будь ласка, от кожен, хто може зайти в інтернет, подивитися харківський притулок. Просто відкрити і подивіться. І недавно побудувався навіть. Недавно. Недавно. Не кожна районна лікарня має таке обладнання, має такі вольєри, грубо кажучи, і так далі, тому подібне. Просто зайдіть і подивіться. І перелік послуг, і що вони роблять, і як вони дивляться за тваринами, в якому вони стані, і про що про то говорять люди в місті. Вони дійсно кажуть дякую. Товариші, давайте продовжимо. Так от, подивіться, ви кажете, що ви бачили програму. Так от, з цієї програми виконується тільки те, що відловлюють, стерилізують і перетримують. Але там є ще дуже багато чого. Як потім потрібно працювати на те, що, до речі, засоби масової інформації могли б допомогти, щоб бігла смужка про те, що є якась тваринка, залучати туди, робити. Не входить, і розумієте? Не так, щоб, я не знаю, як ви сьогодні приймаєте кожного дня чи ні, то тому що там були вказані тільки 2-3 дні, коли можна було зайти, і якось ми приїхали, до речі, а там закрито, і ніхто не відкриває. Аж підійшла от Людмила, позвонила по телефону, і тільки тоді це нам було, відкрили. Це вже а було. Якщо, будь розумієте, ласка, то тому потрібно, допоможемо. Щоб притулок був відкритий отак, як такого в Київ ми їздили. Не буде да, такої. В Київ, я маю на увазі, що можна було зайти туди, зайти. Ні, Віталій, ти скажи, що тебе можна визвати, там є... Наташа, так ви розумієте, от я була в Києві, була в Одесі, правила, там же нема цих проблем. На територію приюта позвонив мені, тому що я їх кормлю, я з ветеринаром лечу, перешиваю, дресирую, воспитую. У мене дві сучки, різні щенки, вони їх двох кормять. У мене дві кошки, різні котята, вони їх кормять. Козлята, щенки, великі, різні, вони всі бігають. І це все привезли люди. Ходять, видят и говорят, блин, мы такого не видели. Да. А я говорю, а вы смотрели правильно, вообще? Правильно, да. Это вы дуже вообще добре. Смотрели? Куда? Наш приют и рассчитан... сейчас вы куда смотрите? Наш вы приют рассчитан на 50-60 животных. А цього достатньо для Хмельницького? Ні, мало. Це настільки мізерно, це капля в морі. Це капля в морі. Ну, то ми маємо ставити питання, щоб будувати нормальний притулок. Так, і там, на превеликий жаль, бувають і лишачки знаходять, і попугаючки. Ми всі говоримо, там, що нам потрібно і так далі. Да? І от я так, все зводиться до того, що нам потрібен притулок. Якийсь великий. Да? І от тут я чую по цю сторону від мене, що ми знайшли інвестора, люди готові вкласти гроші, а міська рада не дає землю. Чи правильно я почув? Ні, земля є.
Ні, сталося так, що от наші німецькі партнери, вони погодились на початку профінансувати нам притулок на, ну, наприклад, там на 100 собак з можливістю подальшого розширення. Ми подали дуже багато заявок. Це і у міську раду, і обласну раду, і районні ради, ну, в різні інстанції. Це були і селищні ради, можливо, десь якісь закинуті коровники, тобто ми були готові його взяти. Да, 100 собак – це не дуже великий притулок, але сьогодні ми були готові його отримувати за власний кошт, за благодійні пожертви. Наша організація могла б отримати. І це був лишній притулок на 100 собак. Я один на 60, був би ще один на 100. Але, на жаль, не пішла. Ні, жодна з інстанцій, в яку ми зверталися, до нас на зустріч не пішла. Землю нам не виділили, хоча ми просили невеликий шматок землі, ми просили до 20 соток. В принципі, ми знали, як його грамотно обставити. У нас вже був проєкт узгоджений. Ось. І тут от питання, чому для міста був не потрібен лишній притулок на 100 собак, які б отримували без жодних затрат для міської ради чи до обласної ради. Ми б сплачували всі податки на землю, ми б сплачували за світло, за газ, за воду, ну, які б там були задіяні, скажімо, комунікації. Ми тут говорили про закони. На жаль, закони, які стосуються теми сьогоднішньої розмови, запрацюють не скоро. Але безвідмовно тисячоліття працює вищий закон. Я хотів би послухати ваш коментар щодо теми сьогоднішньої розмови. Дорогі браті і сестри, щодо сьогоднішньої теми, я хотів би звернутися до книг Старого Завіту, і там є така дуже чудова книга, книга Тавії. І ось ця книга розповідає нам сюжетна її лінія, полягає в тому, що Господь юнака Тавію відправляє в дорогу. Відповідно, цей юнак Тавія мав свого земного батька, і батько, турбуючись про свого сина, дає йому в дорогу собаку. А разом з тим Господь, відправляючи в дорогу Тавію, дає йому ангела на ім'я Рафаїл. І ось, прослідковуючи сюжетну лінію книги Тавії, ми бачимо, що Тавія подорожує не сам, подорожує собакою, яку дав йому батько, і подорожує з ангелом, який даний був йому від Бога. І вони чудово подорожують чудово, ніхто нікому не заважає. Ми бачимо людина, творіння Боже, собака, творіння Боже, 100%, і ангел, також творіння Боже. І ось, незважаючи на це, що і собака, людина, ангел, творіння Боже, ми маємо свої різні ступені по відношенню до Бога, свої властивості, які дав нам Бог. Але в цій книзі ми бачимо, що всі три творіння Божі, вони знаходять між собою, так би мовити, ну, можливо, не спільну мову, але хоча не сперечаються і ніхто нікому не заважає. Тому, якщо перенести книгу Тавії у наше сьогодення, кожен із нас може побачити в собі Тавію, який подорожує своїм земним життям. Ми приходимо в світ, Господь дає нам життя, Господь дає нам при хрещенні ангела-охоронця, який супроводжує нас на усіх наших життєвих дорогах. І тому, подорожуючи, дорогі браті і сестри, нашим земним шляхом, ми можемо знайти також третє творіння Боже, ту собаку чи будь-яку тварину, яка потребує нашої опіки, яка потребує нашої допомоги. І ніхто нікому не повинен заважати, тому що життя нам дане було від Бога. Якщо ми говоримо про гуманізм, вставлені до братів наших менших, так би мовити, то спілкуючись з людьми, не завжди всі люди розуміють це слово вірно, гуманізм. І в більшості, на жаль, вони вбачають в слові гуманізм таке оприділення, як «не нашкодь». Тому православна церква в цьому переступила набагато далі, кроків пішла вперед, і вона вчить не те, що «не нашкодь», а навпаки «люби». Знайди бідну, підтримай, дай кусочок хліба, чи дай водички тої напитися. Бачиш, що собака лежить, як казала Лариса Володимирівна, якщо я не помиляюся, на тому тротуарі. І тому православна церква завжди проповідує і проповідувала, і буде проповідувати, я сподіваюся, надалі загальну любов до усього творіння Божого. І до цього я всіх нас закликаю, як і владу нашу, як і волонтерів, дуже їм низький уклін за це, що вони левову частку тягнуть поки що, на жаль, в нашій державі на собі. Ми повинні сьогодні були знайти відповіді на багато питань, які ми мали би поставити ось тим представникам, депутатам, які очолюють комісію з благоустрою, які нас не чули, отому начальнику житлово-комунального господарства, і, зокрема, Вишпольському, який ось таку паку, кажуть, листів кохання до собак і любові до волонтерів написав, а потім каже,
А я не знаю, що там. Я, значить, ви не зверталися. Скрізь підписано виконавець Вишпольський. Ось він сьогодні не прийшов. Багато людей, які тут сидять, із власної кишені останні гроші, не чекаючи на допомогу когось, викладають для того, щоб порятувати. То згідно цього я хотіла б зробити акцент на тому, звідки ж влада мала би брати гроші на той притулок. А ось бізнес-план, вже другий варіант притулку для безпритульних тварин «Добро», написаний Мазуруком. Влада-то в тому собачому притулку ж не змінилася. І тут дуже багато цікавого написано. За цей рік не зроблено вже, вже рік пройшов, не зроблено більше половини того, що тут вписано. До прикладу, значить, проєкт газопостачання на 80 тисяч гривень він замовив, значить, буде газопостачання і водопостачання до стерилізаційної та, значить, вольєрів. Уявіть собі, перші заморозки, собак ще стерилізують, а немає жодного опалювального приміщення. І скільки ми про це говоримо, навіть якийсь електрокамін чи якийсь, якусь грудку немає. Я прийшов зимою. Чудово. Ось ми для того, щоб ви знали про це, мабуть, ви не знаєте. Далі. Планується найняти ветеринара, який би працював на постійній основі, якого так і немає. Фонд оплати праці одного ветеринара складатиме орієнтовно 18 тисяч гривень. Фінансування за власні кошти. Він тут такі суми називає. Я за свою зарплату купив 70 метрів труби, провів туди воду. Ми вам щиро дякуємо. Мені не треба. Так. Мені собачки благодарять. Ви мені не дякуєте, я вам не кажу, скільки я витрачаю на 25 тварин, так, а може й не рахую, не надо, скільки. Все. Говорити. Далі. А це те, про що говориться далі. Насипна щебенева дорога 40 тисяч. Далі. Планується прибудувати ще від 10 до 30 вольєрів, в середньому 50 гривень на добу на утримання. Термін виконання там є? Це термін виконання. Є. Рік. Рік. За це той рік вже року? Не зроблено. Ну все нічого не зроблено. Для чого так багато говорили? Не зроблено. Мова про крапка. Те, що сьогодні ми не можемо не розірвати з цією людиною угоду, громада не може проконтролювати, а як же ці кошти використовуються. Слава Богу, що вже змінили директора. Ми 8 років ходили і просили. Коли громада може пред'явити свої претензії і щоб їй прозвітували, для того, щоб їй прозвітували, що зроблено і яким чином розумію. Сьогодні той притулок має утримуватися. Вона утримує 40, ця утримує 50, я 25, а він всього-навсього 50. Це для міста, маючи 5 гектарів землі в тимчасовому безоплатному користуванні. Хочу я сказати про наш ринок. Сучка народила цуценят. Народила під контейнером. Завхоз. Все це забив. Я не знаю його прізвище. Забив. Сучка бідна бігала. Стільки часу люди відкрили. Цей приход, він знову закрив. Вони знову відкрили. Він знову закрив. І щенки погибли. Ви скажіть, як можна? Ну в людини є хоч капля. Як нема, це вбивця. Це, і я коли людей попросила. Ну це жорстокість. Да, це жорстокість. Це жорстокість. Ну, почекайте, ну як людину попросила, напишіть заяву в міліцію, напишіть голові громадської організації «Врятуй життя ІСОС», всі бояться. Чого боятись? Все це йде від світогляду і від виховання. Якщо в світогляді людини, що вона є царем над усім живим, то, звичайно, вона і зневажливо ставиться. Якщо у вихованні людини переважає, знаєте, байдужість до всього з пелюшків, то, звичайно, буде жорстоке ставлення. Якщо, наприклад, у мене моя бабуся, коли я вставала ранком і хапалася за їду, вона мене била по руках і казала, спочатку треба подбати про братів наших менших, бо ми їмо їх хліб, ми їх їмо. І тільки тоді, після того, як ти потурбувалася про тих, хто навколо тебе, тільки тоді ти маєш право до хліба взятися рукою. І наші давні предки в світогляді мали надзвичайне обожнення всього живого, що їх оточували. І вони чітко знали, що якщо ми жорстоко ставимося до тих тварин, які навколо нас, то це робить
негативним енергетичне інформаційне поле, в якому ми живемо, і нам же гірше від того. Навіть зараз сучасні вчені квантові фізики називають це псифункцією, що саме ця енергетика жорстокості, страху, байдужості, вона пронизує всі матеріальні і тілесні структури всього, що нас оточує. І ми не можемо так от, якщо брати наші менші, значить, ми повинні турбуватися про них як про братів, а не про щось, знаєте, як речове щось. Серце відкрите для співчуття, душа відкрита для співчуття. Першу чергу, для ми неї відкриті дорога підняти на певний рівень хай інформації. Хай ці люди, всі, які роблять зло, хай вони це пам'ятають. Буквально дві фрази. Я просто тут дуже все гарно, дуже так високопарно, як то кажуть, всі говорять. Але ми зібралися не для того, щоб обговорювати когось чи казати дуже височені фрази. Давайте приймемо рішення, що нам потрібно зробити. План дій. Це головне, для чого ми тут зібралися. На мою думку, в першу чергу, ми просто зобов'язані підняти на відповідний рівень інформативність населення. За допомогою вашого телеканалу, за допомогою газет і так далі, тому подібне. От. По-друге, я вже казав, пані Людмилі, ми зобов'язані разом з вами, разом от волонтери, студенти, небайдужі люди, піти по школах, по навчальних закладах, з дітьми починати роботу. До тих дорослих, які вже катують тварин, не перевихуєш. Їх ну ніяк не виконуєш. Нічого ви вже з ними не зробите. Вони вже які є, такі вони і будуть. А з дітьми працювати, з молоддю, і ми зможемо, от тільки тоді ми зможемо через певний час дійти до того, що потрібно. І тоді в нас почнуть з'являтися відповідальні люди, які будуть рахувати кожну копійку. От, і будувати те, що ви кажете. І тоді все тоді буде. А так, ну що, ми поговорили і розійшлися. Якщо дитина в сім'ї це бачить, нічого ти не зміниш. Шановне товариство, я не маю сумнівів, що сьогоднішня наша розмова буде мати резонанс. Бо будь-яка людина, в якої є те, що ми називаємо совість, повинна задуматись про те, про що ми говорили. Антон Чехов говорив про те, що він визначає людину людиною, якщо вона має здатність вибачитись перед твариною. Давайте подумаємо про це і зробимо висновок. Хто є я? На цьому ми закінчуємо сьогоднішній випуск ток-шоу «Сцена». В студії був Володимир Гординський, Анатолій Пундик. До побачення. Всім спасибі.